Убивць, грабіжників та крадіїв, що мали би довго сидіти за ґратами, російські Міноборони кидають міцні штурми на українські позиції. Кримінальники, яким вдається вижити та потрапити в полон, твердять, ставлення до них з боку командирів було як до худоби. Гроші відбиралися, за провину нещадно лупцювали. На полігонах серед зеків квітне різанина та пияцтво. Принаймні, такими історіями діляться троє колишніх ув'язнених росіян, які нещодавно потрапили в полон до бійців 127-ї бригади ТРО. Судимості 6 у мене. Свій останній термін 15 років кримінальний колег відбував за спробу вбивства. Відсидів 10. Приїхали в Міністерство оборони і почали набирати на війну. Його із поплічниками кинули у м'ясний штурм. Каже, потрапив під обстріл та уцілів дивом. Відбувся подряпаним обличчям. Потім, упевнений, зійшло осяяння. Я був без броні, і зараз я прямо з куртки витащив осколок. Він прямо просто в куртці був, в області серця впаяний. Через це мені відкрилась правда, що тут взагалі твориться. 50-річний рецидивіст каже, не отримав ані копійки зарплатні, а в кого із зеків водились грошенята, командири відбирали. Загалом, твердить, в окупаційному війську кояться жахи. Воєнні їздили в магазин, збирали у мужиків карти, і їздили, без контролю знімали гроші. У нас був такий циган, командир взводу. Він кинув мене, я його обозвав, ну, нехорошим словом, крыса. И он меня избил при всем этом, при всей роте. Он домутился, его гранатой взорвали, короче, свой же. То ножами поперережутся, потому что, ну, на полигонах пьянство. Вот. На свободе двоих убил. Одного музыкальной колонкой, а второго бруском деревянным. З 15 років Олександр відсидів лише 5 та рушив на війну підзаробити та відбілити біографію. Нині запевняє, тут геть нікого не встиг убити. На даний момент я нікого не вбивав, в плен нікого не брав. А ще, виявляється, росіянин не тямить, хто такий окупант. Окупантом вважаєте себе? Ну, це як поняття окупант. Ви не знаєте значення слова окупант? Ні. Ну, это человек, который с оружием в руках захватывает чужую территорию в составе армии. Нет, не знаю. Ну, вы считаете себя оккупантом? Не считаю. А кем вы себя считаете? Как вам ответить-то? А так у меня больше ни вопросов, ничего это не могу сказать на данный момент. 40-річний Костянтин так само вбивця, що мав бути за ґратами чверть століття. Та його, бідкається, кинули у м'ясорубку. Я не думав, що буде така м'ясорубка. Зараз кримінальник не може пояснити, навіщо припхався в Україну вбивати людей, окрім власної вигоди, амністія та гроші. Пішли воювати. Ви не знаєте навіть за що. В общем, там свобода – це частність, понятно. От вам обіцяна награда, деньги і свобода. А взагалі за що ви воювали? Не знаю. Ідеологічна якась подоплека є? Нет. Олег, в якого, як він каже, нині відкрилися очі, погоджується. Російський президент – воєнний злочинець. Та Путін – воєнний преступник. Якщо зараз тут от, мені відкрилося, що там по телевізорам показують, що бомбять тільки воєнні об'єкти, а тут кажуть, роддома, школи бомбять, я тут бачив. Розбомблені школи. Та додає, зараз йому соромно перед українцями. Слава Україні і хранить Господь український народ. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.